Розкажи, скільки років ти перший раз маршрутку вкрав? 8 років. Скільки пасажирів було? 30. Як ти до педалі дістав нога? Довго їздив? Так. Да. Давали гроші за проїзд чи як? Дали. Нічого не питали? Ні. На цьому відео, яке нам надали очевидці, 16-річний житель села Малий Олексин. Хлопця затримали вчора після того, як він вдруге за тиждень викрав у Рівному маршрутку. Саме цю маршрутку під номером 66 і викрав вчора ввечері неповнолітній. Автомобіль був припаркований на стоянці на вулиці Курчатова. Спілкуватися з журналістами водій маршрутки не захотів. Коментарів не даю і дозвіл на зйомку також. Мені не цікаво, в мене апатія до вас, кореспондентів. Ви висвітлюєте неправильно всі новини. 16-річний житель села Малий Олексин Рівненського району зайшов на територію стоянки на вулиці Курчатова обласного центру. Там, натиснувши аварійне відкривання дверей, проник до салону. І під козирком, сонцезахисним козирком у маршрутці, він знайшов ключі. Близько 23-ї години з невідомих причин він заїхав на АЗС на вулиці Млинівській. І там його впізнав перехожий чоловік, який одразу повідомив до поліції. На вулиці Князя Володимира транспортний засіб зупинили патрульні поліцейські. Зі слів Марії Юстицької, хлопець був тверезий. Пояснив, що викрав маршрутку, бо хотів покататися. В поліції припускають, що він прямував до себе додому, у Малий Олексин. Там сьогодні побувала і наша знімальна група. В домі, де проживає юнак, двері нам не відчинили. Я не скажу поганого нічого про їх. Вася працює, Наташа теж працює на роботі. А хлопець, я знаю, вроді він непоганий сусід, але ж нічого поганого нам не зробив. Тут нічого вроді поганого не робить, не грається з дітьми. А що в його, що таке стається, то я в шоці. Нам вдалося зв'язатися з мамою хлопця Наталією. В телефонній розмові жінка розповіла, що її сина не затримували. Чого його не затримали, то я не знаю. Це вже другий раз. Хай би лучше затримали, щоб він знав якийсь, ну я не знаю. Я вже не маю сили, це ж то не хлопець, я не знаю. Не знаю, що йому не вистачає тому хлопцю. Машини хоче. У нас не такі не така заробітна плата, щоб машину купляти. Угу. Він екстрим, у нього з дитинства такий. То в школі вчився, то чи ні. В спецшколі. Угу. Бо втікав, на маршрутках катався. Десь навчився їздити? Ну, не знаю. В нього маршрутчики, знаєте, дуже багато друзів. Це я знаю наскільки, бо він як сідає в маршрутку, він здоровкається, наперед сідає біля них. Угу. Я так думаю, що вони їм показали. Ну, наприклад, в мене нема маршрутки, в мене нема машини. Він пояснює, що він хоче стати водієм і саме маршрутки. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру, і слідчі клопотатимуть у суді йому обрання запобіжного заходу у виді цілодобового домашнього арешту. У рамках кримінального провадження будуть призначати судову психіатричну експертизу, оскільки підліток перебуває на обліку у лікаря. Нагадаємо, минулої середи хлопець викрав маршрутку зі стоянки на вулиці Млинівській. Менше ніж за годину після того, як водій автобуса повідомив про його зникнення, патрульні зупинили хлопця в центрі міста на вулиці Соборній. На той момент в салоні було троє пасажирів. Тоді 16-річний житель села Малий Олексин пояснив поліцейським, що зробив це задля розваги. Зі слів Марії Юстицької, тепер хлопцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Тетяна Климчук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.